прокурорів нараді провернули земельну аферу. Про це на сесії заявив депутат Анатолій Чугуєвець. Справа в тому, що 4 ділянки по вулиці Ярослава Хашика незаконно перейшли у приватну власність. Міська рада їх не виділяла, проте в організаційному відділі чи то спеціально, чи випадково поставили печатку, таким чином надавши право власності 4 особам – Миколі Горелюку, Ярославу Білику, Сергію Павлюку та Андрію Дубічу. За словами міського голови Рівного Володимира Хомка, під рішеннями Рівнеради, які стосувалися перейменування вулиць та іншого, просто підложили підроблені рішення про виділення землі. В принципі, це таке тупе підроблення, що воно вилізло кофі. Воно це просто може дуже тупа людина зробити, бо воно вилізло через тиждень, бо зразу вилізло в реєстраційному, ну, в нас на реєстрації. Тому це просто бажання заробити хтось гроші, хтось за це буде сидіти в тюрмі. Оскільки на цих копіях стоять мокра печатка і підписи організаційного відділу міської ради, тому Анатолій Чугуєвець попросив створити робочу слідчу комісію з депутатів, щоб вияснити, хто винен. Цим людям, аферистам, чи їх 4, тому що 4 рішення і 4 різних фамілії. Я звертаюся до преси, до всіх інших. Ви маєте, я можу ознайомитися з цими фаміліями. Досить відомі люди. Досить відомі люди в місті Рівне. Хай вони, якщо це вони скоїли, хай вони сідають в тюрму. Проте міський голова сказав, що комісія не потрібна, адже справа уже в прокуратурі. І звернувся він в правоохоронні органи одразу ж після того, як Роман Грецько виявив незаконні дії. Враховуючи, що минуло вже більше 2 тижнів, не варто ніяких комісій, бо там і повідомлено прокуратуру, відкрита кримінальна справа, і Служба безпеки, і міліція. Не виключено, що спецоперація, кого там хотіли, як виявити канал. Ніхто не знає, чи це оригінальний печаток, можете підроблені і таке інше. Тобто сьогодні про щось говорити зарано. Журналісти телеканалу «Ритм» будуть і надалі стежити за перебігом цієї справи. Зоряна Жильчук, Віктор Терещук у «Ритмі подій».